І повернутися до ідеї, яка обговорювалася при формуванні стратегії, проєкту стратегії вищої освіти, формування вищої освіти 2020, це підготовчі курси. Підготовчі курси, які мусять замінити ось ці додаткові бали і коефіцієнти, коли після проходження підготовчих курсів усі на рівних змагаються, чи то з села, чи то з міста і так далі. Тобто, там потім жартували, підходили до мене, це ж ідея Рокфаті. Ну так, якщо хочете, це вже було в нашій історії, в Радянському Союзі справді. Але річ у тім, що це матиме набагато більший ефект. На цьому графіку, завдяки таким от підготовчим курсам, набагато більше виподавалися, по-перше, і брали до участі у вступній кампанії. І, напевно, поступали до клієнтів села. Далі, ми ж розуміємо, що знання необхідні не лише для вступу. Знання необхідні для того, щоб вчитися, правда, потім в університеті. От після цих курсів вони б, напевно, мали кращі умови для того, щоб навчатися в цьому університеті. Ну, ми залишили цю ідею. Звісно, що це потребує державного фінансування. Так? Підготовчі курси мусять бути в форматі державного замовлення. Можливо, починати з якогось пілота, але я просив би комісію теж розглянути цю пропозицію. Мені здається, що якщо є мета допомогти вступникам села, то до неї потрібно підходити більш, так мовити, ґрунтовніше і застосовувати потужніші інструменти. Так, маю сказати, що в європейських країнах є практика, коли останній рік навчання є додатковим роком навчання за бажанням самого випускника школи. Якщо він відчуває, що має прогали на своїх знаннях, якщо йому потрібна додаткова підготовка, то фактично відсутні такі додаткові навчальні плани, вони є індивідуальні. І це не для кожного випускника обов'язково школи, а це лише за бажанням тим, кому потрібна допомога. Тобто це є та адресна допомога, коли дається, і це один із інструментів, який можна було б вирівняти нерівність, яка існує в результатах зовнішнього незалежного оцінення, а фактично треба говорити у загальноосвітній підготовці наших випускників міста та села. Якщо подивитися статистику, яка є за результатами зовнішнього незалежного оцінення, там десь трьохкратний розрив іде між тими, хто долає парі складних вклад, і той, хто набирає максимальні бали. Це є проблема. Тепер щодо балу, далі йдуть додаткові бали, і їх, в принципі, можна об'єднати одразу ці три слайди в один, тому що у нас вони не викликають якихось зауважень, справді. І додаткові бали за підготовчі курси, додаткові бали за профорієнтаційну олімпіаду. Чому? Тому що ми бачимо, що частка тих, кому вони насправді допомогли, є надзвичайно маленькою. Тобто є частка тих, хто подає, але це не означає, що вони необхідні. Так? Ми віднімаємо їхні ефекти, вони все одно проходять на бюджет, розумієте? А от частка тих, кому вони реально були необхідні, щоб подолати прохідний бар'єр, вона є ще меншою. І якщо це та ціна, яку треба заплатити за первинну мету, а первинна мета – це популяризація цих спеціальностей в четвертому додатку, так, на підготовчих курсах, знову ж таки, той глузовий коефіцієнт, профорієнтаційна олімпіада, то очевидно, що мета виконується і вступник йде до здобування в підготовчих курсах знання, які йому необхідні будуть під час навчання потім в університеті. І швидше за все, наша така рекомендація для комісії, щоб ми залишали єдине, що це олімпіада, ми вже поставку після минулого засідання такого болю в кулуарах, що, напевно, їх треба зняти справді, і вчора Ігор говорив на комітеті, з міжнародних відносин. Відносин до олімпіадників просто тому, що є шалений попит саме серед мані всіх олімпіадників, і виходить так, що вони дуже сильно гуртуються, так? Витісняючи всіх, і можна було там просто зняти ефект, а все решта залишити. І там. З приводу курсів, можливо, зміниться трохи позиція розбаловка. Моніторинг в цьому році вищий, оскільки якщо ми ставимо правило прийому коефіцієнта підготовчі курси, ми автоматично знижаємо рейтинговий бал усім вступникам, які поступають до нас, але не проходили ці курси. І більшість вищих в цьому році дивився, вони вже відмовляються. Тобто ми проводимо курси, але ми за більшістю спеціальних ставимо нульовий коефіцієнт на ці курси для того, щоб усім іншим не заважати загальний рейтинговий бал, куди вони можуть вступити. Бо
більшість найкращих вступників курсів, які закінчили курси, вони, на жаль, йдуть не до нас, а, наприклад, ну, тут Магніт Київ, уходять до Києва. Тому я подивився, Харків, Одеса, від деякі потужні виші починають відмовлятися від балу. Тобто курси проводять, відмовляються від балу, тому частка, які закінчили і вступили, вона, можливо, трохи. Так, останній слайд, але не останній, що хотів сказати. Це щодо ВДЛ. Так. Це щодо ВДЛ-ки на третій позиції з сертифікатом. Ми могли б показати більше спеціальностей, але це, звісно, на графік не влазить. Психологія. Можна було б подавати історію України, можна було б подавати англійську. Я одразу уточню, що це не гіпотетичні результати. Ці люди справді складали і історію, і англійську, і ми маємо їхні результати знову, і ми змоделювали, що вони пройшли чи не пройшли. Так от, якби на психології 48 людей, які зараховані на бюджет, подали б англійську свою замість історії, вони б не пройшли. Ну і відповідно така ж... Яка була обсяг державного суперобсягу? Шістсот з чимось, якщо не помиляюсь. Тобто це приклади випадки, саме такі, де є вражаючі різниці. Тобто, нам треба розуміти, що ми коли ще в 15-му році написали статтю, що арифметично воно неправильно. І арифметично неправильно і коефіцієнти, і різні сертифікати, тому що це різні відносні шкали. Але є питання автономії університету. Комусь важливіше той предмет, комусь той предмет, тому що на програмуванні завжди, ну, тобі це не зрозуміло, теж правда, чи англійська, чи фізика. І це, напевно, буде дискусією щодо цього уніфікованого переліку. Ну, проте, вчора на комітеті, до речі, пропонували уніфікувати і коефіцієнти, але ми, я так розумію, що Олег Ігорович теж озвучив цю пропозицію. Коефіцієнти, мені здається, це справді те, що треба залишити університетам. Якщо навіть уніфікований перелік є, то один університет може акцентувати більше на другому предметі, інший університет на третьому. Нехай це буде так. Зі слайдами все. Я хотів зосередитися на регіональному коефіцієнті, тому що є багато таке враження, що регіональний коефіцієнт треба збільшити просто. Якщо ми збільшимо, то він принесе бажаний ефект. Але ми дивилися, ну, до, якщо навіть той, який був 1.02, починати там, збільшувати пропорційно 1.1 і 1.02, там, десь може виводити 1.1 на 1.3, а 1.02 на 1.5, навіть 1.6. Лінія Київ і решта, вона не буде працювати на користь решти. Буде працювати лінія коефіцієнту Харкова-Львова і решти, і на користь Харкова і Львова, і Чернівців. Розумієте? Тобто, скільки б ми не стали, тому що є велика дельта у балах тих людей, які подаються. Все ж таки, популярні університети, як би їх би не ущемляли коефіцієнтом, вони все одно виграють, тому що їхні вступники мають вищий конкурсний бал. Ну, звісно ж, я не припускаю, це було б дуже викликало б негативний резонанс, якби хтось став коефіцієнт регіональний 1.1. Це вже дуже нездорова ситуація, розумієте? Тому наша така рекомендація, по-перше, переглянути мету, що за мета стоїть за регіональним коефіцієнтом, так? Чи вона насправді залишити вступника в певній там області, так? Гаразд, чи вона необхідна, чи ні. А далі переглянути сам інструмент. Якщо ця мета залишається, ось переглянути сам інструмент. Тому що цей інструмент не надає того ефекту, який бачимо. Більше того, це ж буде, в лапках візьму, така концентрація неякісних вступників. Розумієте? Натомість. І є ще пару слів щодо прохідного балу.
бо це теж розглядається, прохідний бал, це пов'язано із тим, що не варто вносити так, зміни вже на переддень вступної. Але це пов'язано також із тим, що треба подумати над прохідним балом. Який ефект він може принести? У пана Вадима є дуже цінна думка щодо того, хто залишатиметься в університетах, тому що є по областях дуже велика різниця, хто долає, хто не долає знов. А у нас є така позиція, що треба дивитися на бюджет університетів. Отже, якщо ми ставимо прохідний бал, звісно, що університет не може набрати певної кількості студентів. Утворюється через це нестача фінансування в університеті. Причому треба розуміти, велика різниця з точки зору бухгалтерії університету, є величезна різниця між бюджетниками і контрактами. Фактично зарахований бюджетник приносить гроші через півтора року. Тому що ось він зарахований в вересні місяці, ну, або в кінці серпня наказ. А бюджетний запит – це серпень місяць. Бюджетний запит 17-го році на 18-й надсилається в серпні місяці. І зараховані на вступній кампанії 17-го року в тому бюджетному запиті будуть фігурувати вже через рік. А контрактник приносить зараз і тут гроші, розумієте? Саме тому і це надзвичайно, ну, набагато зручніше оперувати цим рішенням. Але дірки в бюджетах – це неминучий результат, якщо буде прохідний бал. Прохідний, ви маєте на увазі бал допуску до конкурсу. 150, так. Модель наша або метода полягає в тому, що ми опитуємо 80-90 десь в таких межах учасників, це не учасники зовнішньої ціни, це є викладачі, це є вчителі, будемо говорити, які мають безпосереднє враження, безпосередній образ, будемо говорити, учня свого чи студента, по якому можуть чітко вказати, чи справиться він з тим чи іншим завданням тесту. При умові, що цей учень навчається на шкільну 4. І от такі ймовірності, далі математично, якщо оправляється, отримається той бал, будемо говорити, пороговий, який фактично є відправною точкою, склав чи не склав. Що стоїть за порогом 150? Ви знаєте, розподіли з кожного предмету є різні, і по-різному далі буде інтерпретувати цей 150. Єдиної інтерпретації на різних предметах не набереться. Але небезпека є інша, це ми аналізували після того, як МОЗ запропонував ввести на медичні спеціальності. Там відкривається соціальна проблема, тому що в деяких областях серед сільського населення нема жодного випускника, який складає на три предмети набір: українська, біологія, хімія, складе на 150. Це вже соціальна проблема, тому що хто туди поїде, туди працювати. Теж питання. Так, да, якість підготовки, ну, питання складні, бо говорить, однозначно вирішити, просто встановивши поріг 150, там неможливо. Там потрібно думати, як це зробити, як мотивувати, щоб дійсно і була підготовка, і потім було повернення цього хлопця на територію. Є областя, де до 10 осіб такі, які, наприклад, сільської місцевості, але мають відповідний набір. Питання в тому, що, говорить, їх фактично управління охорони здоров'я і медуніверситети по іменам вже повинні знати, на кого вони орієнтуються. Тобто питання неоднозначне, воно складне, тому на ці пороги, я думаю, більше там, мабуть, сам університет може бачити, який цей поріг потім встановлює, що встановлювався. В залежності від своїх надворів, в залежності від потреб. А інше, будь-яке прийомне навчання, особливо особи, які створюють певні преференції, повинно бути ще супроводжуватися і зобов'язанням цієї особи щодо виконання і свого обов'язку в разі, якщо її навчають. У мене така пропозиція щодо, як правильно це назвати? Ну, мабуть, порог допуску до конкурсу. Допуск до конкурсу. Це такий порог допуску до конкурсу. Отже, порог допуску до конкурсу може бути 150, якщо навіть
відповіді судити, щоб брати лише відмінники, то це 180. Але він, і це, звісно ж, велика тут нестиковка в тому, що ми зараз сидимо в Міністерстві освіти, але це все, що я зараз озвучу, це парафія МОЗ. Отже, перша умова – це скорочення обсягів державного замовлення. Ці 4 тисячі злишком місць на медицину, які виділялися, вони приносять за віднімання, це віднімання стипендії, це 25 тисяч. Отже, якщо буде укрупнена одна сума на одне бюджетне місце, яке приноситься шляхом, звісно ж, не збільшення асигнувань в бюджеті, а зменшення бюджетних місць на ці асигнування, тоді можна говорити, що в деяких університетах дірок в бюджет можна буде уникнути за рахунок широкого конкурсу. Тобто це не будуть дірки у всіх або у переважній більшості медичних університетів, а лише у тих, хто буде в кінці рейтингу широкого конкурсу. Мені здається, що вихід, коли страждають меншість, і меншість та, яка менш популярна, це краще, ніж коли страждають абсолютно всі. Наступною умовою для порогу цього допуску до конкурсу є виділення медичних ВНЗ з правила про максимальні обсяги, тому що вони вступали в широкий конкурс не в 16-му році, а в 17-му. І дивіться, до чого призвела в 17-му році, ми вже це проаналізували, на слайді ми не робили. Широкий конкурс майже нічого не дав в 17-му році. Розподіл відбувся майже такий самий, як розподіляли працівники МОЗ між університетами. Тому що сума максимальних обсягів лише на 10% перевищує обсяг державного замовлення. Розумієте? Там нема конкуренції в таких умовах. Просто нема конкуренції. Тому там треба переглянути це правило про 110% і дозволити їм якби стартувати так, як стартували в 16-му році університету. Ну і звісно, широкомасштабна кампанія, це третя умова, широкомасштабна кампанія серед вступників результатів кроків. Отже, кроки – це той, у мене особисто є величезна кількість питань до того, як проводяться кроки. Але це на сьогоднішній момент єдиний зріз, так? Трьохетапний. Ось студенти, потім випускники, потім інтерни, які показують якість. Тобто цю інформацію потрібно розповсюджувати серед широкого загалу для того, щоб люди розуміли, яка є якість в різних університетах. Причому це треба робити не так, як робилося, тому що центр тестування при МОЗ, він досить закрита структура, і вони дуже не хотіли публікувати ці дані. Тобто це три умови, які треба виконати, і тоді можна встановлювати ось цей поїзд до допуску до конкурсу. Я розумію, що є гарячі ідеї в суспільстві, всіх дуже обурює, як це так, але якщо цього не робити, то ми просто всіх будемо ставити дуже невигідне становище. Повірте, навіть відмінник, якщо в групі буде суперкруглий відмінник і не відмінник, або там двічник, так, вчитися, якщо у них не буде опалення в аудиторії, вони всі будуть страждати, розумієте? Бо якщо зарплати будуть дерізати викладачам чи там промислові відпустки, не бачили. Це все. Дуже дякую. Дякую, пане Єгоре. Олег Юрійович, ви до нас приєднуєтесь? Звичайно, я тут. Тільки мені дали першу поправку підписати на 500 листів. То я вирішив скористатися моментом і хоча б частину знайти, буде попрацювати. Так, члени комісії, чи будуть до пана Єгора запитання? Питання. Там по сільському, коли проховували, що поступили до університету 28. Подали документи 28. Це тільки університети чи молодші спеціалісти? Так. Там дошка стояла в університеті, тобто... Ні, там бакалавр, у нас там лише бакалавр, так. Можливо, все ж таки люди з цього йдуть і на молодшого спеціаліста, там менше вимоги. Цирком, і скоріше за все... Ну, майже номерні ті, що прийшли, там 54 тисячі умов, з них 28 вступили. Маю сказати, що ця інформація, яка зробила, вона з групи навперше до всього не робили відповідних зрізів, і це вдалося завдяки того, що Єгор і команда CEDOS це зуміла агрегувати із двох баз, база українського центру і з ДЕДЕПО.
До речі, зараз ще є два відповідні дослідження по вступній кампанії по вищій освіті. Додатково проводиться. Одне проводиться в лоні Сити, МОЗа. Вони теж попросили дані ЗНО з уроками. І магістерський іспит дуже цікавий. Магістратура права, оскільки є можливість порівняти вступних днів по випуску з бакалаврата вступ в магістратуру і з їхніми результатами при вступі на бакалаврську програму з результатами ЗНО. Теж там цікаві дані, але я думаю, що то пізніше трохи, бо воно зараз знаходиться в стані уроці. Справді, це, напевно, різниця випускники школи мінус ті, хто подавали до ВНЦ, є, напевно, там люди, які йшли просто до коледжі від техніку. Просто зрозуміти, скільки все ж таки. Ну, це можна, якщо додатково взяти ще вступників молодшого спеціаліста. А й, мабуть, існує нульова ймовірність, що серед цих 1526 відмінників, може, дійсно хтось пішов у коледж. Я думаю, що може таких дуже мало. Може, так і мало. Є медичні коледжі в західноукраїнських регіонах, які дуже популярні серед випускників 11 класів. Там черги стоять великі. Тому я розумію, що ми маємо певну втрату цих людей, які поїхали за кордон. Але я не думаю, що ця втрата драматична. Мені здається, що у нас все більше відбувається на середніх розумінці. Я з усіх майже, що сказав, не був згоден, крім одного. СБУ і МВС ми не знаємо, хто поступили. Тобто не Міністерство оборони, не СБУ, не МВС. Цього всього гідемо. Є таке уточнююче питання, в мене була підозра. Тобто це означає, що наступ МФО, тому що саме цю перевірку МВС і СБУ, ми також подивилися просто наступ МФО. Це означає, що вони туди дають вже прикритих агентів, так би мовити, контрактів. Якщо ти скажу, я не знаю, що вони СБУ взагалі нічого не дає на ЮДЕВ, я не знаю, що ви там взагалі могли подивитися. Там це може бути. Можливо, вони дають там свій платний факультет. Бо і в Академії СБУ є платний факультет, і є такі факультети і в багатьох університетах МВС, але курсантів в нашій системі немає. Ні, я це знаю, я це теж бачу. Тому що ми звернулися на тому школі, а у них ці факультети це дуже дивно. Це теж, можливо, до нашого дихали. Але кількість можна порахувати. Я думаю, що кількість є, де фіксується. В тому ж саме постанові кабіни про розподіл державного замовлення. Звичайно. Це ж відкрите. Кількість є, вони знають, що кількість. По крайній мірі, міністерство, той, хто має доступ до конфіденційної інформації, може зробити. Кількість людей є. Я думаю, що ми щонайбільше можемо щось спробувати. Якщо ми відправимо дані по прізвищі, то попросимо ці органи сказати, скільки людей з цих у них, ну то я думаю, верхні вважати, що ми можемо. Тут вже і дослідження робимо, тут вже не математику чисимо, не бухгалтерію сходимо, а просто беремо орієнтовно, навіть розбиваємо по діапазону всіх тих, хто вчиться в них, а там будуть із діапазонів по результатам. Просто дивимося, наскільки вистачить, чи існує дельта. Якщо дельта існує, значить проблема існує. Ну, 10 тисяч вважаєте у них бюджетників, яких вони бачать, трошки менше. Насправді кажуть, що вони зараз ще мають додаткові свої набори, я думаю, вони на 10 тисяч вийдуть. Оце і порівнюйте. Тому думаю, що половину з цієї цифри названо, вона у них. А ще щось трошки розбивається на ці коледжі, а решта, ну що ж. Я це відчуваю в українському центрі трошки по-іншому. Через фізичну роботу підписання документів до нас ідуть звернення, просять дати не в сертифікаті, звичайно, як ми даємо для українських друзів, а саме офіційним документом на бланку, що вони приходять в зовнішні ціни та мають такі результати. Як правило, такі запити – це ті, хто їде за кордон. І там приймають ці результати як один із фактів, що особа має в національній системі якісь документи. Шановні Максу, я дозволю собі показати деякі матеріали, прокоментувати це ті матеріали, які підготовлені до сьогоднішнього дня. Вважаєте, що це те, що було підготовлено нами ініціативно чи з різних потреб. Якщо будуть якісь додаткові запитання, немає питань, ми готові давати на них відповіді, на потрібно тоді постановка питання. Ну, по-перше, я всім показую цю табличку, ми зараз знаходимося на самому демографічному дні. По 11 класам іде останні роки сповіща достатньо суттєвого падіння, буде ще одне падіння в наступному році. Ми очікуємо більш-менш стабілізації або мінімального падіння в 2019 році.
Павло взагалі не буде падіння в 19-му. 9-класники дуже активно вичерпують в цьому році, тому падіння мало тільки в 19-му році буде. Але вже наступного року у нас з'являться регіони, де не будуть падіння, окремі регіони. Тому це вже не буде так однозначно, як в цьому році, коли падіння відбувається абсолютно в усій Україні. І щоб ви розуміли ситуацію, в цьому році старшу школу закінчило 202 600 осіб. Після Другої світової війни так мало не було ніколи. Стандартні цифри 600, 700, 500 тисяч, навіть не в 400 і не в 300. Тому це дійсно, тоді коли кажуть, що навчальних закладів нема кого брати, то дійсно нема кого брати. Тобто закладів навчальних, як ніколи, багато, там може з невеличкими втратами, а вступників, як ніколи, мало. Те, що стосується вступників на базі 9 класів, то їх кількість лише трохи менше за минулорічні показники. І наступного року, судячи з усього, буде трошки-трошки більше. Хоча, знов-таки, якщо подивитися по цій діаграмі, то здається, що там має бути невеличке зростання. Насправді кажучи, цього зростання в чистому вигляді немає. По оціночним даним, тому що ми маємо такий ефект, як те, що у нас сьогодні не підконтрольна територія, це достатньо густонаселені райони Луганської Донецької, колись достатньо густонаселені райони, і вони фактично цю статистику. Тепер річ, яку теж треба демонструвати, це сама страшна річ цієї скрутної кампанії, хоча насправді кажучи, що ми тільки в цьому році річ показуємо. Це кумулятивний наслідок багатьох років, дуже багатьох років. Але дійсно останніх 5 років особливо. Тому що можливість вищим навчальним закладом ставити і заводи предмети, воно досить швидко приводить до того, що вступники віддають перевагу описовим предметам, а не на користь предметам аналітичного характеру. Тому давайте подивимося, що ми маємо. Це тут у нас по кожному предмету два стовпчика. Кількість людей, які отримали склад, тобто отримали оцінку знову в 2016 році, і кількість людей, що отримали склад в 2017 році. Успішно складений знову. По українській мові та літературі 17 до 16 – 92,1%. Оце вважаєте сперти об'єктивний показник. Так би мало бути приблизно всюди. Причому хочу звернути вашу увагу. 92,1% – це мінус 7,9%. Достатньо багато. У нас українською мовою у цьому році пройшло більше. Минулий рік був гірший. А так, ну кількість людей абсолютно 212, там 500 на фоні 230-700. А це при тому, що зверніть увагу, по демографії мінус 2,5%, по випускам шкіл мінус 4,3%. Ну, тим не менш, 92,1% мінус 7,9% – це для нас база. Тепер дивимося, що ми маємо. Наступне – це історія України. Співвідношення 94,1% можна вважати все нормально. Наступний йде математика, це вже відверта і жорстка криза, це 84%. Тобто кількість людей, що успішно склали математику, різко менше, стане менше 90 тисяч. У нас ніколи ця цифра не падала ні до чого і близько, що нагадували 100 тисяч. Зараз це менше 90. Потім ведуться достатньо благополучна англійська мова, просто блискуча біологія і абсолютно, я б сказав би так, навіть не знаю, як її назвати, тріумфальна географія, 135%. Ну, а далі дві катастрофи. Катастрофа, яка очевидна, це те, що стосується фізики, де це 78-80%. Катастрофа менш очевидна, тому що там все-таки це дещо простіше, але теж болісно, і теж, яка вона має любити, це хімія, де 79%. І треба розуміти, що поперед нами сьогодні стоїть виклик, що ми мусимо різними способами, починаючи від інструментальних і закінчуючи ідеологічними способами, підтягнути частину тих, хто складає математику, фізику, хімію. Ви скажете, ну так, це принесе буде, може бути там не на користь біології чи географії, ну значить так і буде. Є дві нерозривно пов'язані системи – вищої освіти і загальної середньої освіти. Роблячи абсолютно вільний доступ до вищої освіти, ми тим самим
весь час будемо тримати, будемо говорити, в некомфортній зоні загальної середньої освіти. Барінні вимоги там буде також падати. Значить, з того моменту, коли вищі навчальні заклади почали практикувати, будемо говорити, вільний вибір предметів на своє подобання, коли відійшли від нормативно визначених, у нас проблем не стала фізика дуже. Фізику ми втрачаємо. На рівні школи, цього там 16 тисяч, здається, було тих, що отримали результат. Ні, трошки більше. 17. А у нас 16 тисяч загальноосвітніх шкіл першого-третього ступеня. Уявіть, в середньому один випускник на школу. Зрозуміло, ніхто для нього на звичайних умов цих школі робити не буде, умов ставити не буде. Тут питання такі умов до вчителя, до бази, до навчально-методичного забезпечення і всього іншого. Тому потрібно повертатися до того, що ми ставимо в обов'язкову нормативну вимогу, будемо говорити, на певні напрямі спеціальності підготовки в нашій школі, наявність того чи іншого предмету. Інакше нам не підняти, будемо говорити, значимість предмета в загальноосвітньому сегменті. Дякую. Тепер я хотів сказати кілька слів про державне замовлення. Ви знаєте, не буду довго зупинятись. Ті всі цифри будуть вам і відповідні слайди, і матеріали розіслані. У нас для часу виникають розмови про те, що у нас катастрофічно скоротили державне замовлення. Державне замовлення, безумовно, скоротилося відповідно до демократії. Ось ви бачите порівняні цифри. Як скоротилось населення у віці 15-24 роки, мінус 23% за 4 роки всього населення. Ну тут є серйозний внесок тимчасово окупованої державної території. А випускники старшої школи на 33%, контингент вище всіх рівнів акредитації майже на 27%, кількість зареєстрованих учасників ЗНО на 25%, ну, враховуючи, що в 2013 році ЗНО не було обов'язково ДПА. Тобто, якби це перерахувати на обов'язкове ДПА, якби було всі мінус 33%, ніколи б не лілися. І на цьому тлі обсяг державного замовлення скоротився на 28,5%. Абсолютно порівняні цифри. Ми маємо ті ж самі пропорції, які ми і мали. Знову виконується по статті, обсяг державного замовлення виконується по статті 72 закону про вищу освіту. Я розумію, що дехто може сказати, що ця стаття не завжди досконало виписана. Ну, тут можна сказати тільки одне, жодне законодавство не може бути абсолютно досконалим у житті. Тому ті речі будуть вам доступні, ті цифри. Тепер те, що стосується, да, ще такий дуже важливий індикатор, який важливий для співвідношення планування тієї частини людей, які будуть здобувати вищу освіту в університеті, академії, інституті, ті, хто будуть здобувати молодшого спеціаліста, який за новим законом, якщо він буде підписаний президентом, то після набору 19 року буде вже називатися фаховою передвищою освітою, плюс кваліфікований робітник – це той відсоток бюджетних місць для бакалавра без врахування молодшого спеціаліста, спеціаліста, магістра науковної загальної середньої освіти до кількості випускників шкіл. Подивіться внизу, це зелений графік, який двічі підскакував дуже серйозно. В 11-му році, коли було мало випускників шкіл, і в 14-му році, коли це державного замовлення не зменшився, а кількість випускників шкіл на контрольній території різко скоротилося. А в усіх інших роках він поступово має такий тренд до поступового зростання. Він залишився в цьому році на рівні 40,8%, що фахівці оцінюють, в принципі, як закритичні показники. Експерти традиційно кажуть, що після 40% це безкосвіт бюджетних місць, що профтехосвіті вже практично нічого не залишається, бо ще контрактні місця і молодші спеціалісти. І, в принципі, вважають, що ця цифра повинна бути менше. Я зараз не хотів би вдаватися в цифри, але ви бачите, що ця цифра перейшла в порог 30% всього-навсього 10 років тому. А порог 40% вона стабільно проходить, починаючи з 2014 року. Тепер пріоритети державного замовлення. В цьому році, як і в минулому, розподіл державного замовлення за галузями носив фактично програмний цільовий характер. Я не хочу сказати, чому це так сильно атушує по одній простій причині. Інакше кількість тиск лобістів різних галузей стане просто неможливо. Але тим не менш ми подаємо свої пропозиції Міністерству економіки. Ці пропозиції враховуються, звичайно, пропозиції вищих навчальних закладів. Потім це управляється Мінекономіки і Мінфін.
постійно йопровози, зайнятості керових недоконувати, як далекі від думки про те, що вони досконалі, коли дозволяється до неї посміятися над деякими речами. Ну, знаєте, в середньому, коли рахувати за багато років, у середньому, чи принаймні тенденцію вони непогано показують, хоча, звичайно, є критично. Тому в цьому році ми маємо такі тенденції. Безпека та оборона. Це безумовно. Пріоритет вже кілька років, думаю, нікого не повинно бути сумніву. Але на що хочу звернути увагу? До цього 5-7 років в цій галузі весь час скорочувалися державні замовлення. Тому я не буду зараз давати оцінку, чи досягли ми зараз тих цифр, що були, але, в принципі, там далеко щодо результату. А тут, до речі, тільки 3 тисячі ми бачимо, ми тут ще не бачимо достатньо, скажімо так, великих обсягів спеціальності права, яка більшою частиною у нас не в цивільних закладах, а в закладах правоохоронної системи, але воно не йде в фотографії безпека та оборони. А друге – це критичні для конкурентоспроможності та розвитку нового технічного потенціалу спеціальності. Знову таки, матеріал, який вам буде розіслан, там це є повністю з перліком цих спеціальностей і з цифрами по кожній з цих спеціальностей. Тобто тут давайте я може покажу, де воно є. А в цьому файлі ми його і оприлюднили в інтернеті, цей файл. Це той звіт, який готували нам позавчора. Олег Ігорович, ми бачимо. Ви не бачите? Ні. Зверніть. Якщо тут натиснути, це не газеть. Два монітори, мабуть. Ні, Escape, просто вийдіть з презентації. Ну, воно показує мені те, що потрібно вже. Це головне. Це головне, так. Дякую. Значить, дивіться, а тут ви зможете побачити всі ці розклади, вся ідеологія, вона тут видна. Значить, основі ці ідеології. Перше, безпека та оборона, безумовний пріоритет. Друге, це критичні спеціальності для конкурентоспроможності країни та розвитку науково-технічного потенціалу. Це певний мірний результат аналізу вступної кампанії 16-го. Це певний мірний результат аналізу вступної кампанії 16-го року. До речі, я хочу зазначити, що в деяких випадках це зростання призводило до болісного ефекту. Наприклад, атомна енергетика зростання всього на 10% серйозно обвалило прохідний бал. Це предмет для хвилювання. По деяких спеціальностях легше було. Третє, це далі третій, четвертий розділ, це форсайт економіки України до 30-го року академіка Дворовського. Це перший драйвний драйвер національної економіки системи господарства. Тут зростання є, бо сукупний мінус там 95,7, сукупний мінус 4,3%, а тут плюс 0,7% відносно зростання є. Таке ж відносно зростання є по інформаційним телекомунікаційним технологіям. А по цифрах воно не так видно, але воно просто зосереджено завдяки запровадженню 126-ї спеціальності і обсягу державного замовлення. Потім наступний для нас важливий пріоритет – це підготовка вчителів для нової української школи і педагогічні спеціальності, практично всі зростання. Мені вже довелося відповідати на страшне питання, як ми собі дозволили знизити по хімії. Ми готові були дати по хімії більше. У нас навчальні заклади заявили про неготовність цього році набирати по хімії більше вчителів. Тобто ми повністю по хімії, скільки навчальні заклади сказали, що ми готові готувати вчителів, скільки ми їх віддали. Треба сказати, що по хімії тут катастрофа трошки прихована, тобто доведеться з цим попрацювати. Тобто на наступний рік ми спеціально будемо працювати над тим, щоб оце виправити не на рівні вступної кампанії, де ми вже не можемо це виправити,
а на рівні роботи з навчальними закладами. А по фізиці, по математиці ви бачите цілком простої результати. Будівництво інформаційний транспорт – це важливі галузі для відновлення економіки, до якої ми маємо готуватися. Так чи інакше, сьоме – це різні інші спеціальності, де зростало державне замовлення з різних мотивів, з різних причин. Зараз не буду на цьому зупинятися. Ну і якщо дивитися ще окремо педагогічні спеціальності, то по фізиці ми маємо зростання 21,1% сукупно з 4,14,8. І там є кваліфікація вчителя фізики. По математиці 26,2%, по біології 17,3%. І наша задача, щоб наступного року тут в плюсах була хімія. Ще раз підкреслюю, хотіли б, де не могли б. Повернусь вашого розгляду до презентації. Тепер дуже важливо це питання, я зараз не ще подумав, коли готувалися, то знали вже, яку буде тему розглядати з Ігорем Андрійовичем, тому зупинилися на тому, до чого вони Ігор Андрійович не дійшли руки. До ефективних пріоритетів. Пріоритетності заяв та рекомендацій на відкриті конкурсні пропозиції. Чому не відкриті? В принципі кажучи, для початку, тому що не закриті у нас дані достатньо надійні в хімістій формі, щоб їх обробити, там ще треба попрацювати. А по-друге, тому що дійсно в повній мірі це працює класично саме на відкритих конкурсних пропозиціях. І так, що ми маємо? Ну, по-перше, при переході з 15 до 9 заяв у нас серйозно збільшилась кількість людей, що подавали максимально можливу кількість заяв. Тобто у нас і по 9 пріоритету є 6% заяв, що раніше, звичайно, було менше. По найбільшій, звичайно, по першій пріоритетності, де є 15%, так як і по другій пріоритетності. І ви бачите, як спадає пріоритетність заяв, поданих на відкриті конкурсні пропозиції. 15%, 15, 14, 13, 12, 10, 8, 7, 6, ну, тобто дуже поступово і насправді кажуть повільно. Після того, як проведений адрес-туристичний державний замовник, спрацьовує основна ідея адрес-туристичного. А вчора це дуже влучно президент Національної академії педагогічних наук, академік Кремін, назвав абітурієнтоцентризм. У нас 52,5% рекомендацій йдуть за першою пріоритетністю. За другою 15,2%, за третьою 10% і так далі, там за дев'ятою 1,7%. Це перше, якщо хочете, перерозподіл. До речі, весь час звучить такий рефрен, а то від одного доповідача, то від іншого, я розумію, що це зараз можна для членів комісії, а швидше для ефіру пояснити, що ось людина анулювала першу заяву, позбавила себе можливості по найбільшій пріоритетності отримати заяву, та абсолютно ні. Якщо людина не має першої пріоритетності, її роль відіграє друга пріоритетність. Якщо навіть людина не має шести пріоритетності, то роль першої буде відігравати сьому. Тобто це абсолютно без різниці, якщо якийсь пропущений, просто наступний грає його роль. Абсолютно тут нічого немає. Це просто статистика. Це переважно більшість наших наступників награється таке арифметичні. Що відбувалося після того, як вступники підтвердили свої місця державного замовлення? Ну, по-перше, відмова. Подивіться праворуч на табличку відмов. На першій пріоритетності відмов було всього 3,4%. Вона вже достатньо низько зростає на другій половині часу. На другій пріоритетності. Я так підозрюю, що ті, хто отримали місце за другою пріоритетністю, значної частини пішли на контракт на першу пріоритетність. Це абсолютно очевидно. Потім цей відсоток, ви бачите, динамічно зростає по 5% на третій, на четвертій, на п'ятій пріоритетності. Те, що робиться з 5 до 8 пріоритетності, в принципі, це статистично не розрізнені речі. Плюс-мінус якийсь, який важко собі пояснити. Поясніть, чому на шостій пріоритетності 29,67, 28,7. Ну, не знаю, поки ще я чув тільки одну версію, тому що сімку вважають щасливим числом. Самі розумієте, що можна орієнтувати при такому моменті. І потім воно дійсно зростає на 9-й пріоритетності, де ці відмови тягнуть
а більше 30. Насправді кажучи, минулого року на 15 пріоритетності втрати були вже більше половини. Так що спрацювалося так, як воно і положено було спрацювати, нам 9 пріоритетності цілком достатньо, хоча ми постійно чуємо від директорів, давайте зробимо 7, 5, 3, а краще 1. Значить, тепер подивимося, як це виглядає по пріоритетностям зарахованим. А зараховані на бюджетні місця з першою пріоритетністю 57,5%. Минулого року було 54,5%. По-перше, і другі пріоритетності в сукупності понад 72%. Минулого року було 69%. По-перше, другі, треті пріоритетності понад 81%. Минулого року було 76%. По-перше, другі, треті, четверті, там під 88%, минулого року було 82%. Тому ці закономірності, які повинні працювати, вони цілком успішно працюють. Система така абітурієнтоцентрична. Якщо маємо серед наших бюджетників 57,5% тих, хто отримали, як ми кажемо, університет своєї мрії, то система працює саме так, як воно задумано. Враховуючи, що друга, третя пріоритетність – це теж те, про що люди, як правило, мріють, а якщо не мріють, то відмовляються, то ми маємо результат 80% тих, хто має бути цілком задоволені своїм оцінним результатом. Звичайно, є і 7, і 8, і 9 пріоритетність, ви бачите, 2, 3, 1, 6, 11%. Це те, що теж має місце бути. Ну, до речі, один з прикладів такий, знаєте, ЗМІ розтягнутий в серпні місяці, причому постійно в негативному контексті, вступник Л славетного міста Чернігова, який, в принципі, мав непогані бали, там 190, подавав масу заяв на спеціальності міжнародні відгалузі знань міжнародні відносини. Ну, 190 бали для міжнародних відносин. Там 192 треба на міжнародне право, 194,5, то 190 йому не вистачило. І він отримав рекомендацію за 9-ю пріоритетністю на історію та археологію в Чернігівській національній педагогічній університеті. А там він виявився єдиним, хто на цю спеціальність отримав рекомендацію. А університет там поставив, що він нікого не готовий брати, якщо менше 5. Спеціальність потрапила під анулювання. Ми цьому вступникові пропонували 4 на вибір інших університетів. На ту ж саму спеціальність, звичайна історія та археологія, по якій він вибрав місце державного замовлення. Він відмовився, надавав купу веселих інтерв'ю. Ну, щоб ви не мали суму, він на контракті в Інституті міжнародних відносин університету Шевченка. Ми дуже раді за нього, дуже раді те, що його батьки мають таку можливість. Ну, після цього казати, що наша совість повинна бути нечиста в даному випадку, я точно не можу. Хай же там було щось може про себе думати чернігівський педагогічний, який на непедагогічну спеціальність, причому достатньо конкурентно ставить зашкальний мінімум. Ну, то вже тема абсолютно іншої розмови. Тепер, а що стосується основних змін в проєкті 18 року, я з вашого дозволу перейду краще до іншого варіанту цього тексту, ще трошки прокоментую попередній підсумку вступу, матеріали, які будуть вам розглядати. Значить, в розділі «Умови вступу» прописано, як ми створювали цю умову вступу, з чого складалися додатки, як вони мінялись, які ставилися, основні були зміни в умовах 17 року порівняно з умовами 16 року. Також прописано, коли були вносилися зміни до умов. Я дозволю собі сказати, що зміни до умов, які вносились наказом 24 квітня, проходили громадське обговорення в другій половині лютого, потім вже досить важко допрацьовувалися. А зміни 30 червня, це називається примус у зв'язку з ухваленим окремо взятим законом. Значить, зміни, тут є повний перелік тих документів, яким були обумовлені зміни. За ініціативою Міністерства освіти і науки змінювалось тільки одне – технічні помилки, що стосуються внутрішніх посилань. Як на мене, то це не гріх змінювати, тому що це просто наведення ладу в тексті, якщо є якісь проблеми. Можу відразу сказати, чому ці проблеми взагалі виникли, тому що у нас в тому проєкті, в тих умовах, які були затверджені на правило адміністування в жовтні, розділ вимоги до правил прийому був винесений додаток. А Мінюст його повернув з додатку до розділу і поплили посилання. Значить, технічні рішення були імплементовані,
принципі, тут, якщо будуть якісь додаткові запитання, як проходило те, що стосується умов прийому, минулого року ми дамо відповіді, ми тут ми намагалися докладатися. Підготовчі заходи МОН і вищих навчальних заходів, хто які робив, і в якому графіку, і які виникали складності, і чому неможливо було деякі етапи зробити. Розміщення державного замовлення, логіка всього цього процесу. Нас часто задавали питання в цьому році, по якій логіці ми ділимо місця бакалавра між випуском середніх шкіл і випуском молодших спеціалістів. Деякі відомства, в принципі, не дають жодного місця на випуск молодших спеціалістів. Це, в принципі, Мінздрав не дає, ні, Мінкульт не дає нічого, Мінздрав там дає, здається, 10 чи 15 місць. От, фактично, ми єдині, хто дає місця на базі молодших спеціалістів. Логіка у нас достатньо проста, ми намагаємося це робити більш-менш пропорційно до контингенту. Ну, враховуючи, що контингент на базі старшої школи може йти практично до будь-якого відомства, де є державне замовлення, а контингент на базі молодших спеціалістів може йти практично тільки до нас. А ще на базі молодшого спеціаліста дають місця в низці комунальних вищих навчальних закладів. Ну там шахматка. В одних регіонах дають, в інших регіонах не дають, тобто там немає якоїсь складної закономірності. Тому ми розраховували наші місця за розрахунку 25% від випуску старшої школи і 33% від випуску молодших спеціалістів за державне замовлення. Це означало на практиці те, що ми на молодшого спеціаліста надали 26,8 чи 26,9% від загальнодержавного замовлення на рівні бакалавра. Це трошки більше, десь на 1%, ніж в минулому році. Це є наслідок більш того, що ми приходили випуски молодших спеціалістів на 2 роки позже, і пізніше з більш демографічно ще вдалих років, ніж випуск 11 класів 2017 року. Тому цей відсоток був цілком закономірним і трошки зростав. Окрема тема, і ми готові будемо потім по необхідності дати більш розгорнуту інформацію, це розподіл державного замовлення на місце. Ми його провели в цьому році на підставі критеріального розподілу. Да, я розумію, що будь-який критеріальний розподіл перший раз не може бути досконалим, навіть претендувати на це не буду. Ну, тим не менш, вважаємо, що це вийшов достатньо серйозний продукт. І навіть той факт, що кількість зауважень і скарг щодо цього від навчальних закладів не була фантастичною, хоча дехто отримав державне замовлення відчутними, чи за попередні, ну що ж, побачив, хто, де і як недопрацьовує. Значить, і причому, що цікаво, коли ми це розробили, то Міністерство культури, фактично побачивши нашу розробку, зробило своїми нюансами, ну фактично це той же самий документ, тому крім 50 тисяч нашого державного замовлення, ще кілька тисяч мінкультівського було розподілено, ну там трошки менш, ніж, ну а тим не менш, фактично за таким же самим підходом. А на наступний рік ми плануємо це вдосконалити, вже зробити це на рівні не виконавського, а на рівні документи більш високого рівня. Ну, це потребує певної роботи. Значить, тепер вступна кампанія. Моніторинг, що стосується моніторингу вступної кампанії, в принципі, я думаю, ви всі її краще за мене, можливо, навіть і бачили, бо я її бачив з певної точки, а ви її бачили з кожної зі своєї точки. Я інформацію у вас сукупне більше. Значить, хотів би зазначити, що що стосується гарячої лінії, не потрібно про неї сказати. Через гарячу лінію Міністерства освіти і науки, гаряча лінія інфраресурсів працювала окремо, пройшло 4120 дзвінків, 182 громадянина особисто відвідували громадян нормально, і ми відповіли на 4256 листів. Чесно скажу, всі листи пройшли через мене. Не на всі я відповідав, не всі я відповіді читав, а, чесно кажучи, сам відповідав на більшість. Тому проблему ми бачили вживу. Інколи бачили їх раніше, ніж вони у шановного пана Андрія з'являлися в Фейсбуці, тому що листи надходили швидше. Тому інколи здавалася така ситуація, він пише про це в Фейсбуці, а тема вже насправді кажучи, вирішена. Ми про неї дісталися на кілька годин раніше. Далі це тема. Про звернення зараз я це пропущу. Все це спокійно можна прочитати. Тут є аналіз того, що вони означали. Вплоть до 32
циркулярних листів, хоча, як на мене, 32 циркулярні листи – це завищення. Не всі з них були циркулярними. Циркулярних все-таки було менше. Ну, 20 циркулярних було, чого казати. Значить, роботи йде початкової кампанії. Ну, проблема чого їх? Тут прописана вся ця історія, як створювати. Тобто вся інформація про юридичне супроводження створення програмного забезпечення. Що в якому порядку, на підставі чого, в які дати. Тобто ми цю інформацію тут надаємо комісії. Знову таки, я розумію, що ця інформація призведе до наступної постановки питання. Саме для того даємо, щоб дати відповіді на первинні запити комісії, розуміючи, що далі будуть наступні. Тепер результати подання заяв, це дані інфоресурсу, вони, в принципі, достатньо яскраві. Питання, що я не думаю, повинно бути особливих. Так. Тепер. Інформація, знову, про найбільш та найменш популярні спеціальності. Ця інформація менше бувала в пресі. Традиційна преса висвітлювала, в який навчальний заклад найбільше було заявлено. Є ще й найбільші спеціальності. Тут попереду філологію, ну чому філологія, попереду по ній достатньо багато готується різних мов. Тому ця спеціальність традиційна попереду. Хоча зрозуміло, що право вона не скасовує популярну спеціальність. Тут же і медицина, і комп'ютерні науки, і туризм, і середня освіта, і психологія, і економіка. І теж по середній освіті хочу звернути увагу, в цілому за кількістю заяв ця спеціальність задніх не пасе. Но там є великі диспропорції між 0,14,02 іноземними умовами, 0,14,03-4 історії з одного боку, і хімії, фізику, і математику з іншого боку. А ще там є праця, фізкультура, ну то окрема справа. І спеціальність – це не найменша кількість. Звичайно, що по богословію там немає державного бюджету жодного місця і не планується. І це 185 без врахування духовних навчальних закладів. Бо духовні навчальні заклади в цьому році, ми готуємо, там мають бути свої певні особливості і даних в єдине видне бачення в цьому році. Хоча набір вони робили, багато хто робили набір на підставі ліцензії міністерства. Це, до речі, про оці самі 1500, пане Єгоре. Давайте запитаємо духовних. У них там, вони дуже високий рівень. Тобто там ситуація, десь була стаття одної з духовних академій, де вони показували, що у них не те, що 100, мінімальні 180-150, у них, здається, 180 був просто фактичний мінімальний. І цих навчальних закладів не так мало. Давайте дійсно, давайте дамо вам заклад, пане Єгоре, це буде дуже цікаво. Розумієте, тут не притягнуть канати. Та мені цікаво, оскільки визначає усіх найкращих дітей. Тут цікаво, рік від руку, знайти систему показників індикаторних, коли рік від руку можна відслідковувати, коли що відбувається. Бо на сьогодні фактично такого немає. Є абсолютні показники, за які хтось десь говорить, кількість прийнятих і все на то. Я хочу сказати, що за останні два роки, ось ти знову по-різному можна дивитися, але у нас почалася якась реальна освітня аналітика. Дуже дякуємо центру, дуже дякуємо Україні, дуже дякуємо громадянському суспільству, яке включили з різних боків. Тому що аналітика з'являється тоді, коли в ній з'являється потреба. Потреба з'явилася, аналітика почала набиратися. Ми починаємо бачити цю кампанію не тільки з точки зору формальних цифр. У нас в департаменті є звичайні звіти за багато років. Коли береш який-небудь старий звіт, намагаєшся щось відповідати, а потім задаєш ці питання, а навіщо? Взагалі-то поштовх стався після того, як почали існувати бази. Да. База українського центру є ДЕБО, ну, це по часу їх створення. Особливо, коли є ДЕБО. Тому цінність ДЕБО полягає в тому, що там є інформація дуже цінна. Питання, як зробити її більш доступною для аналізу. Тепер дуже важлива така річ, на яку хочу звернути увагу, це аналіз по регіону. Причому цей аналіз все-таки ми вважаємо, що ми зробили його достатньо коректно. По-перше, це весь аналіз первісної набору. Тобто бакалаври і магістри на основі повної загальної середньої освіти і освітньої кваліфікації молодшого спеціаліста. Оце, якщо хочете, весь перший ступінь вищої освіти. Бо магістри медицини вони одночасно проходять і перший, і другий ступінь вищої освіти. Оце повний коректний обсяг. І його розподіл по університетах.
Він не завжди збігається, часто достатньо сильно не збігається розподілу широкого конкурсу, бо є ще різні контингенти, яких немає в широкому конкурсу. І ми маємо тут достатньо цікаву динаміку за 4 роки по регіонах, тут розріз кожного навчального закладу і в цілому регіону за 4 набори. 14 рік – це коли не було не адресного розміщення, не широкого конкурсу, тому він тут дуже цікавий. А брати 13 рік сенсу вже немає, бо переформатування відбулося в 14 році. 15 рік – це наявність адресного розміщення, але немає широкого конкурсу. 16 рік – адресне розміщення і широкий конкурс, але ще немає достатньо, скажімо, розвиненої системи коригувальних коефіцієнтів і інших заходів. 17 рік – це те, що ми пройшли цю кампанію. Денний формат вчення заводу. І порівняння тут ми рахували відсоток тільки 17 до 16, тому у вас достатньо матеріалів рахувати будь-який до будь-якого. Значить, цікаво, Вінницька область, це відповідно з попередньою, в цілому плюс 3%. Волинська область – мінус 6,5%, в минулому році нахально зростала. Дніпропетровська область повністю підтверджує ці речі, про яких каже пан Єгор. Ми маємо мінус 5,4, а по денній формі навіть мінус 10%. Ну, насправді кажучи, дуже по-різному. Ну, що пом'якшила Дніпропетровську область, і це загальна тенденція. Зростають військові, невищі військові навчальні заклади та інші специфічні. Ось Дніпропетровській області, ви бачите. Без цього цей відсоток був би значно більш сумним. Донецька область на фіксованих обсягах збільшилась на 7,6%, хоча зовні виглядає як набагато більше. Житомирська і по широкому конкурсу було набагато більше. Житомирська область плюс 5,6%, Закарпатська плюс 9,3%, Запорізька область мінус 2,5%, але дуже різне по навчальних закладах. Запорізький національний університет плюс 4,4, Запорізький національний технічний 2,3. В той же час Бердянський державний педагогічний достатньо серйозно просів. Франківська область плюс 9%, місто Київ. Шановне панство, мінус 5,7%, падення – мінус 6,3%. Розповідь про те, що в цьому році державного замовлення, то що в Києві, як ніколи багато, не підтверджується об'єктивною реалією даної обставини. Ми і минулого року побачили, що що? Ми і минулого року побачили, що Київ. Ну так, ну просто це… Зверніть увагу, загальне падіння – мінус 4,5%. Київ впав на тлі загального зменшення. Виграли найкращі київські виші, дійсно, вони краще. І університет Шевченка, і КПІ в плюсах. Ну це далеко всіх стосується. Київська область в мінусах суттєвих, за рахунок скорочення, в першу чергу, набору в РПНІ. Кіровоградська область в мінусах, про що тут вже казалось. Хоча льотна академія національного авіаційного, дні університет, ви бачите, у них три університети. Абсолютно не цифра дуже. Так, так. Знов таки, десяту частину вони складають від загального. Раніше складали більше. Луганська область у прогнозованому великому плюсі. А по Донецькій області, чому в багатьох документах знайдете, що у них великий плюс? Справа в тому, що по багатьох документах Донецький національний університет імені Стуса і Донецький національний університет економіки і торгівлі Мітуган-Барановського відносяться до Донецької області. Ну, перше відноситься сьогодні до Вінницької, а друге до Дніпропетровської. А, там ще є Донецький інститут МВС, який теж відноситься до Дніпропетровської області. Тому по Дніпропетровській області ці речі пом'якшують сильну ситуацію, там не така вона вже критична. А по Донецькій збиваються, то зовні здається, що там плюс 40%, то немає там плюс 40%. Це ж плюси після падіння. Так. Львівська область – мінус 1,6%. Менше, ніж падіння в цілому, нічого не скажу, але тим не менше. Миколаївська область – ось тут дійсно кризова ситуація, мінус 13%. Але теж зверніть вашу увагу, дуже нерівномірно по навчальних закладах. Но Миколаївський національний аграрний університет вирішив в цьому році чудеса робити. І за цього деякі інші аграрні університети скажуться, як можуть, виявляється, можуть.
Одеська область теж критично достатня ситуація, хоча не настільки, там мінус 9%. Враховувати, що в Одеській області суттєво зростання посилу. Одеська аграрні мінус 45. Солярій. Перетягнувся. Ну, вибачте, на маленькій лінії Одеський аграрний, Миколаївський аграрний, Херсонський аграрний. Там 120 кілометрів і 60 кілометрів. Це одна лінія. Ну, чесно кажучи, я б сказав, що це не єдине його достоїнство. Плей посередині, якщо задати Кам'янець-Подільський, і там теж є. Аграрна. Аграрна академія, так. Ну, скажімо так. Там ще, до речі, на півдні Мелітопольський. Це справді, що не один фактор, воно все ж не тільки географічно. Там всі фактори, тобто для Миколаєва воно збіглося. Полтавська область, а взагалі в плюсах. Східний регіон. Рівненська область. Мінус 6%. Отут вже фактор, в тому числі і міграційні. Сумська область мінус 7-4%. Хоча на цьому тлі Державний Сумський університет, ви бачите, витримав падіння менше, ніж в середньому по країні. Сильний заклад. Ну, впав Лукійський педагогічний. Тернопільська область, яка несподівано отримала дуже суттєвий мінус. По-справжньому. Тут багато є факторів. А при цьому, ви бачите, теж дуже нерівномірне, велике падіння тернопільського економічного. В першу чергу, це таке спрощення загального обсягу державного замовлення економістів. І як наслідок, ми сильному падінню втрапили. В той же час, як тернопільський педагогічний і тернопільський медичний відверто в плюсах. Харківська область, теж ситуація прикордонна, непроста, хоча є дуже непогані результати. Ну, в цілому, ви бачите, денна форма впала, заочно зросла, маємо баланс. Знов-таки сильно допомогли силовики. Херсонська область – мінус 10%. І знов-таки, зверніть вашу увагу, а Херсонський державний університет на рівні середнього України, Херсонська морська академія зростає, але падає і аграрна технічна. Хмельницька область – в цілому благополучна область. Там взагалі плюс 21 в Хмельницькому національному, 4-3 в цілому. Черкаська область – плюс 11,5%. Чернігівська область – мінус 12%. Різниця Чернігівської і Черкаської області не така вже велика, бо ви бачите абсолютно різну ситуацію. Чернівецька область, ну, – це зразок спокою і роботи на те, що у нас з'являється, у нас послабляються університетські центри Дніпра і Одеси, зато посилюється університетський центр в Чернівцях. Можемо до цього ставитись, як нам з вами залюбки. Тепер точно важливий параметр – це прохідні бали широких конкурсів. Ця цифра, ці цифри публікувалися. Я думаю, можна одне доповнити? Да. Деяким університетам є, звісно, що це одна меншість, їм економічно невигідно брати бюджетне місце. Тобто їхня сума контракту їм приносить більше грошей, ніж дає державний бюджет. І про це вже, до речі, думають Кам'янській академії, про це вже думають Дмитрій Шевченка, коли визначають максимальні обсяги, скільки вони готові прийняти, не дивляться, а скільки це максимальний обсяг, ну зараз вже обмеження, дивилися, чи не зіжве, він ліцензійний обсяг хвилин. І вони вже справді. Тому, до речі, оце от Київ, мінус там теж може впливати, якщо ти дуже розумієш. Може. Ну, взагалі в Києві університет Шевченка дуже відповідально ставиться. Він міг би ці свої обсяги державного замовлення за 2 роки наростити на 30%, а він їх наростив менше ніж на 10%. Чи не це? Тобто, є інформація про ліцензійний обсяг, є де вона недостовірна і знищена. Бо це теж треба проаналізувати, бо ми говоримо, які потенційні можливості, яка пропозиція вузів і який реальний набір. Теж цікава інформація. У нас найбільше тут є, інколи, коли може бути деякі відповідні інформації, то відповідно до закону національні університети мають можливість будувати своїм державним замовленням, своїм ліцензованим обсягом в межах галузі. Ось і тут міністерство інколи про це дізнається. Ну, не те, що останні, ну то як останні, бо міністерство має оформити ліцензію, відповідно, а вони ухвалили певні рішення. Це є. Ну, в цілому вся інформація ця доступна. Ліцензійний обсяг, він зараз такий, що по ситуації, коли в цьому році комусь не вистачало ліцензованого обсягу, ну, у нас є листів 5 таких.
постійно відповідали, що у вас ліцензійна справа, закон про ліцензування ніякого іншого механізму не дає. А були такі, дозвольте нам одноразово перевищити ліцензований лот. Років 10 тому це була стандартна ситуація. Зараз. У мене це запитання виникло ще вашого засідання комітету. Там розділилися думки. Значить, одні казали, що треба підтримувати мережу вищих навчальних закладів, а інші навпаки казали, що її потрібно радикально. Можливо, не адміністративно, а шляхом природним, в тому числі широкого конкурсу, застосування інших механізмів. Згадайте головуючого, який казав, дайте алгоритм, з допомогою якого можна відрізати найгірше. Ну, поки міністерство нічого краще за широкий конкурс не придумало для цього, тому працюємо широким конкурсом. Він, в принципі, виконує цю функцію, не виконуючи цю функцію в адміністративному плані, він вказує, в яких університетах є серйозні проблеми. А далі хтось піднімається, хтось, на жаль, боюсь, що може сподіватися не здати. Значить, бали. Дійсно, ми маємо поговорити ситуацію, коли по рівності спеціальності два різних прохідних бали в різних відомствах, як, наприклад, там по стоматології, по медицині, тому ми вимушені були писати відомства. На першому місці стоматологія в МОЗі 196, ну в МОНі вона нижче 186. На другому місці це вже універсальне, в МОНі тільки є міжнародне право 194-450. Насправді кажучи, це для нас серйозний дуже показник. Показник, де треба вживати заходів, особливо тоді, коли, знаєте, якщо прохідний бал дуже маленький, то навіть якщо спеціальність дуже потрібна, боюсь, що треба його скорочувати державне замовлення. Ми будемо готувати таке, що самі не будемо знати, що з цим робити. Це теж неправда. В минулому році у нас найбільший був результат по прохідному балу широкого конкурсу 120 керівництва. При тому, що з'явилися коефіцієнти і середній бал в цілому вищий конкурсний, ми маємо в цьому році багато, 6 результатів менше минулорічного мінімуму. Де і минулорічний мінімум повторюється, це 7 результат було за вимушеним регулюванням. Ми маємо атомну енергетику, яка при зростанні на 8 місць впала, ледь не 15 балів. Металургія в критичній зоні 118. Педіатрія, магістр, ну це скажімо так, я не сприймав би це всерйоз, це ота сама ситуація, про яку казав пан Єгор. Міністерство охорони здоров'я мало держзамовлення на педіатрії 450 місць, суперобсяг, а сума максимальних обсягів державного замовлення 375. Тому там на педіатрії формально був широкий конкурс, а реально це був конкурс традиційний плюс 75 плавного нерозподілених місць. І тому 114 – це просто результат найгіршого з медичних університетів, Луганського медичного. А цей ж Луганський медичний, де такої ситуації на медицині не було, там він втратив 3/4 свого обсягу замовлення в цій спеціальності. Я не хочу давати оцінку, правильно чи неправильно ця ситуація розвивається в Луганському медичному, але єдине, що хочу сказати, що у нас переміщені два – Донецький медичний і Луганський медичний. Активність і ефективність дій по виходу з цієї кризисної ситуації Донецького і Луганського, ну це одиниця і нуль. І, чесно кажучи, не слід думати, що це просто така карма переміщеного навчального закладу. Чомусь у Донецького медичного цієї карми немає, а похідні умови були абсолютно однакові. Олег Ігорович, а природа 131 викладних олімпіади імам? По-різному. Насправді кажучи... І природа те, що менше 100 балів. А, менше 100 балів? Ні, тут все дуже просто. Поставлено по тій спеціальності було 0,5 на особливі успіхи на підготовчих курсах. І це призводить до того, що якщо людина не має 0,5, то вона падає менше 100 балів. І при тому, що всі інші думки приходять з низькими результатами. Так. Причому я хочу сказати, щоб ви не мали сумніву, це київський навчальний заклад. 139,758 – це в Києві. Для мене це теж було певною мірою несподіванка. При тому, що в Києві є заклади по цій спеціальності зі 130 прохідними, як в Києві, але знайшовся і абсолютний мінімум. До речі, виникала ситуація, навіть вчора на комітеті, про неї згадували на колегії,
Дійсно, ми маємо в цьому році певну можливо дисбаланс між цих перших 132 спеціальності, маємо його виправляти. Викладна механіка значно більше, ніж матеріалознавство. Бо в минулому році матеріалознавство виглядало набагато більше прикладної механіки. В цьому році на матеріалознавство теж йде десь інформація, що у нас 70 літ державного замовлення кість. Просто тому, що по прикладні матеріали з нас в минулому році був дуже поганий результат, то дозволив навчальним закладам потягти дані місця на базу молодшого спеціаліста. І на базу середньої освіти залишилось не так багато. І дійсно це призвело до ефекту такого, знаєте. Уявити собі 31,99, 132,148. Ну це пряма підказка, що нам робити на наступний рік. Розумовно, немає питань. Так, це загальна інформація про єдине фахове вступне випробування справи. Були додаткові питання, будь ласка. Вступ з непідконтрольної тимчасово окупованої території. І тепер далі ще питання, пов'язані з змінами.